Понад сотню пожеж за півроку вже сталося на території полів і лісів Дніпропетровщини. За словами рятувальників, більшість таких випадків через необережність і необачність самих людей. Суха і жарка погода, сухе гілля і трава, відкриті багаття або навіть недопалок можуть стати причиною масштабної пожежі, зазначають рятувальники. Кажуть, важко буває помітити вогонь, ще складніше буває до нього дістатися і загасити. В лісі не завжди можна знайти річку, з якої можна забрати воду. А навіть якщо вона є, це треба організовувати спеціально і облаштовувати під'їзд. Нам необхідно залучати лише техніку високої прохідності. А такої по одній одиниці техніки на підрозділ обов'язок кожного громадянина, на мою думку, якщо він побачив якесь загоряння, терміново зателефонувати за номером 101. Чим скоріше прибудуть підрозділи, тим менше пожежа буде спричиняти якихось пошкоджень.